Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька підсумків за цей день. Провів нараду з керівником служби зовнішньої розвідки щодо поточних загроз і деяких чутливих напрямків нашої міжнародної роботи. Я вдячний усім у світі, хто допомагає Україні з правильним фокусуванням уваги нашої держави. Продовжуємо роботу із партнерами. Провів зустріч з міністром оборони Великої Британії. Він сьогодні був з візитом в Україні. Я подякував за відчутне лідерство Британії в безпековій підтримці України, у посиленні нашої оборони та спільних можливостей світу захищатись проти російської агресії. Сьогодні обговорили нашу подальшу взаємодію. Пріоритети очевидні – ППО, далекобійна зброя, артилерія, постачання та спільне виробництво. І досягнення справедливості, щоб кожен російський вбивця і вся їхня терористична держава відповідала за цю війну. Ми вже досягли з Британією історично безпрецедентного рівня співпраці. До речі, саме з Британією ми підписали першу двосторонню угоду про безпекові гарантії. Маємо повністю її реалізувати заради нашої спільної сили. Сьогодні ж погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись. І є сьогодні кілька указів, про які варто сказати. Підписав два укази про відзначення державними нагородами наших воїнів, ще 520 військовослужбовців Збройних сил. Кожен і кожна заслуговують на нашу вдячність і повагу. І сьогодні ж є указ про звільнення в запас строковиків, тих, хто був призваний на військову службу ще до початку повномасштабного вторгнення. Зараз на прохання військового командування потрібно кілька тижнів на підготовчі процедури, на заміну людей з точки зору оборонних завдань, і з квітня строковики будуть направлені в запас. Знаю, що частина з них підписали контракт щодо служби в силах оборони, я вдячний кожному. Ще кілька речей за сьогодні. Мав честь вручити сертифікати та квартири героям України та родинам загиблих героїв. Це вже наша нова традиція особливої шани для кожного воїна, чия хоробрість стала взірцевою. Я хочу подякувати зараз усім нашим людям в прикордонних з Росією областях Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, усім, хто захищає ці наші регіони від ДРГ та ворожих обстрілів, хто рятує людей. Це надзвичайно важливо, і ми це надзвичайно цінуємо. Кожного і кожну, хто робить все, щоб нормальне життя зберігалось. Сьогодні Росія завдала чергового удару по Сумах. Є поранені, на жаль, є загиблі. Мої співчуття усім, хто втратив рідних та близьких. Російська держава обов'язково відповість за це зло. Наші воїни забезпечать відповідальність терористів. Сьогодні ж важливо відзначити, що у Європі ще одна держава стала більш захищеною від російського зла. Завершуються процедури щодо вступу Швеції в НАТО. Коли безпека однієї країни гарантується і коли ця країна здатна по-справжньому зміцнити спільну безпеку, кожен виграє. Це правило працює незмінно протягом усього часу існування НАТО. І я вірю, працюватиме і надалі. Зараз, у час російської агресії проти усього того, що зробило Європу мирною та об'єднаною, кожен бачить, наскільки важливо підтримувати альянси і партнерства, зміцнювати власну безпеку і дбати про безпеку сусідів. Швеція – сильний союзник і країна, якій можна довіряти. Я вітаю кожного в Швеції і кожного у Євроатлантиці. Україна завжди принципово підтримувала Швецію в Русі у НАТО. Я дякую Швеції за підтримку нашої держави. Буде день, коли Швеція зможе привітати Україну зі вступом в Альянс. Разом ми всі завжди сильніші. Дякую кожному і кожній, хто в Україні та з Україною. Слава усім, хто воює та працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!